Всім привіт! Друзі, привіз е, вчора нам Денис Фадієв маточок Бакфаста зимували. Він віддав Славіку. Привіт Славік! Е, Будемо зараз підсаджувати маточок. Славік посадив фацелію, вже вилізли. Друзі, погоди немає. Славік як розвиток? Ну так, хотілося б краще. Ну, ну, Якщо відверто, розвитка, друзі, майже немає. Ну, дивіться, сьогодні 13 травня, ночу був вночі був дощ великий, все мокро, Слайк зробив таку красоту. Чуєш, Слав? Ану, покажи маточки. Отримали ми, друзі. Маточки від Дініса, дякую, Дініс тобі, друже, за те, що ти нам допомагаєш. Зимувалі матки від Ральфа Кольби одна не наша і дві наших. Ми взяли це зимувалі матки. Від Ральфа Кольби дуже дуже класні. Я особисто в 2018 чи в 2017 році їздив з Денисом до Ральфа. Я був у нього в гостях, знайомий з ним, бачив його, як він працює, бачив його господарство. Тому матки в нього дійсно класні. У нас з 17-го року перші матки, по-моєму, від Кольби працює її до сих пір. В 2020 році ми брали також, а це теж 2020 року матки, але зимували. Взяли ми для себе дві лінії нових. Це L157 і 1008 або 1008. Це вже 1008 провірена, точно класна матка. Ну, а L 157, Ну подивимося, що воно. Облітані на Віпрі. Ну, в принципі, в Ральфа. Є свої облітники, тому ну, цікавий і дядько, і матеріал у нього дійсно якісний. Тому якось так. По, по, да, да, по, ну, що, ну, би Прин, в принципі, нас був, ми знаємо, що все нормально. Матеріал дійсно якісний. Тому е, скоро з'являться не плітки у Славіка. Да, Славен. Ага. По цьому. А вона то е, ні, ну Не плітки у нас є в основному там Б140. У нас багато матеріалу по бакфасту. Е, так, е, тому треба вибирати. Бо ну, треба бути відвертим, не весь бакфаст є якісним, гарним. Його потрібно дивитися, тестувати. Ну, з Ральфом Кольби в нас точно знає, що нормальний матковод, селекціонер, проблем не буде. В принципі, оце так. А, і до речі, чого я хочу зняти відео, по-перше, щоб подякувати Денису за те, що маток нам поставив зимувалих. Друзі, Денис також це буде рекламою йому. Ну, всі знають, в принципі, Дениса Фадієва і знають, що він займається завозом маток карніки Бахфаста, як зимувалих, так і влітку. Влітку я для себе замовив в нього карніку ну, а Зараз е, бакфас-свіжечок приїхав. Що е, я ще хотів. Друзі, ви телефонуєте до мене е, по, по бакфасту, да. по, по бакфасту по непліткам, по пліткам. Дивіться, я е, цей точок. він Мого брата Славіка, всі ви його знаєте. Тому Бахвастом займається у нас, як -то кажуть, господар на Бахвасті. У нас Славік. Тому всі питання по непліткам по пліткам я перенаправляю до Славіка і краще пишіть, телефонуйте Славіку. Контакти я залишу. Лучше писати писати вайбер? Краще писати вайбер, друзі, тому що і мені також я зараз не беру телефон, бо. Е, дуже багато роботи. Е, з цим, з такою весною, з просіданням потрібно вирівняти, дивитися, десь підставити рамки, дуже багато роботи. Тому телефон принципово я не беру з собою. Тому дуже багато пропущених дзвінків. І краще пишіть на вайбер. Я серед ночі подивлюсь, прочитаю, відповім. Е, хоча бувай там навіть проскакує дуже багато повідомлень, я не ну, вони десь губляться. Тому по бакфасту. Славіка. Я йому допомагаю, Славік сам виводить маток і я вивожу, тобто ми разом. Тому матеріал у нас якісний по баквасту. Ну, краще, щоб Славік займався баквастом, бо я до нього відношення як такого вже не маю. Я займаюся карнікою. В принципі, оце так. По баквесту у нас ситуація в принципі, і не хороша, і не погана на даний час, тому що ну, весна. Всі знаєте, весни немає. ну, Ось сьогодні 13 травня. Дощ ну, передає сьогодні плюс 18, начебто погоду. ну, Поки не видно, може щось трошечки проясняється. Сонечко може щось буде. Бо таке відчуття, що і бджіл на пасіці немає. Якось так. В принципі. В принципі, все. Все. Подякували, подякували Денису, подякували Ральфу Кольбе і дякую вам за перегляд. Так що до нових зустрічей, Пока.